Всім привіт, до вашої уваги лот. Рушники бренду Лівано. В лоті 22 рушника. Різних кольорів та різних розмірів. Матеріал 100% котон. Вартість лоту 1290 гривень. Ціна одного рушника 59 гривень. Розміри 70 на 140 см, 50 на 100 см та 30 на 50 см. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Всім дякую.